У Запоріжжі розпочався ремонт доріг. Поки що ямковий. Водії вже встигли оцінити ініціативу. Де ремонтують, знають наші журналісти. Два найбільших об'єкта, на які було безліч нарікань від мешканців міста – греблі Дніпрогес та вулиця Каліброва. З них і почали. Зранку на греблі працює три полоси. Рух обмежений, проте водії терплячі, адже інакше залатати ями неможливо. На Дніпрогесі проводять ямковий ремонт силами самої гідроелектростанції та з залученням КП «Луаш» в якості підрядника. Державне підприємство витратило більше півмільйона гривень на організацію цього ямкового ремонту. Адже ця дорога місту не належить, тож і ремонтувати її за бюджетний кошт не можна. Будем работать завтра, посмотрим, как будет работать завод в воскресенье. И сегодня в ночь Элуат выходит, дальше продолжает резать. И мы процентов на 90, 80-90 устраним ямочный ремонт, ну, устраним вот эти все повреждения. Всього планують зробити більше 2000 квадратних метрів дороги. Якщо погода не завадить, а асфальтний завод працюватиме у неділю, роботу планують завершити до понеділка. Кипить роботою на вулиці Каліброві. Тут також латають ями. Втім, директор КП «Луаш» зізнається, це екстрене реагування. Латки тимчасові. Дорога потребує хоча б середнього ремонту. Мілкий ямочний ремонт не вирішить ситуацію по Каліброві. Прийнято рішення в срочном порядке подготовить ямочно, устранить межрельсовое пространство и перейти к среднему ремонту от крайней, получается, рельсы к бордюру, то есть сделать полноценную полосу движения в одну сторону и в другую сторону. Тож роботи на Каліброві тимчасові, проте затягувати з вирішенням проблеми не можна. Тож обіцяють якнайшвидше розпочати середній ремонт, адже ця ділянка знаходиться на особистому контролі міського голови Володимира Буряка. Варто зазначити також, що ямковий ремонт ведеться по вулицям Перемоги, Куйбишева, Південному та Північному шосе.